мене наша добра знайома переїхала в Малайзію, наприклад, жити. Тобто Малайзія розглядає як дуже перспективну країну для довгого або постійного проживання. Малайзія, от вона б тут працювала на гіршій роботі з меншою зарплатою, ніж вона працює зараз в Куала-Лумпурі. Зрештою, достатньо здавати квартиру в Києві і можна спокійно жити там. Так, да, якщо ви хочете вести такий рослинний спосіб життя, то можна, так. Да? Якщо хочете працювати, ваш бізнес має бути дистанційним. Але в Китаї можливо все. Тобто питання просто в тому, в Китаї можливо зареєструвати компанію, в Гонконгу можливо зареєструвати компанію, просто вам потрібні якісь гроші на те, чим ви збираєтесь займатися. Фактично, дуже багато українців живуть в Шанхаї, Гуанчжоу, які займаються різними бізнесами. Тобто перспективи для проживання є. Може, ще запитання? Та останнє питання тут про індійський ресторан. Який ресторан індійської кухні? Дешевих точно нема. З тих, що я був, це Гімалаї, тут на Хрещатику, він дійсно дуже смачний, хоча дуже дорогий. Дуже дорогий. Там індійські співробітники індійського посольства їдять. Там, де, тобто, куди вони ходять, це точно аутентична їжа, повірте мені. Але дуже дорого. Тобто в нас немає індійської їжі дешевої. Ну, треба знати просто, що замовляти. І що саме з чим є комплементарне. Це дуже важливо. Я дуже рекомендую Гімалаї, хоча це й дорого, але там дійсно смачно. О, ну це окрема історія, тобто я щось буду тут розсипати іноземними назвами, не хочу. Тобто сутність індійської кухні в тому, що одні страви мають з іншими йти разом. Тобто, якщо ви замовляєте хліб, ви обов'язково маєте замовляти гороховий суп до нього, обов'язково маєте замовляти овочі, обов'язково маєте замовляти смажений домашній сир, обов'язково маєте замовляти картоплю з цвітною капустою, баклажани. Тобто, це є індійські, ну я ж кажу, що в мене зараз не я на цю тему можу. Тобто це є цілий світ, він дуже сильно, хоча ми використовуємо ті самі інгредієнти, але цей світ дуже відрізняється від нашого. Напої. Індійські? Так, напевно. Найбільш розповсюджені напої – це так зване ласі. Це напій з йогурта, цукру і льоду. І там, де його вміють готувати, я ж кажу, в Індії нема молочної індустрії, тобто йогурт справжній. Завжди. Це йогурт зроблений з домашнього молока. І там, де його вміють готувати, наприклад, в Штатах Пенджаб або Раджастан, це є просто фантастично. Долар коштує, по-моєму? Ні, менше, значно. Менше 20. Долар скільки? 20 рублів, третина долара десь за стакан. Літр? Стакан. Ну, щодо цін, тобто ми говорили про Південну Америку, звичайно, якщо ми маємо найнижчий рівень готелів в Південній Америці, це, в принципі, 30-35 доларів за добу, то в Південно-Східній Азії найнижчий рівень – це 5-7 доларів за добу. 4. Ну, деякі, тобто… Ми зупиняли 4 на 2. До речі, найдешевші країни – це не Індія зараз, а це Лаос, В'єтнам і Камбоджа. М'янма може бути, так. Да. Тобто, але хоча 10 років тому Індія була найдешевшою країною. Просто величезний ріст економічний, він за собою тягне зростання цін шалене. Колеги, ще які запитання, бо ми, будь ласка. Мікрофон не перебігає. Я дуже з місця, тому що... Доброго дня, мене звати Катерина Вовкало, інформаційно-аналітичний портал Impress.ua. В мене народилося таке запитання, наскільки взагалі українці готові подорожувати самостійно? Адже вони звикли до all-inclusive. Як, чим ви можете їх переконати, щоб вони розпочинали самостійно подорожувати? Знаєте, мене трохи бентежить, знаєте, що в цьому туристичному бізнесі і в all-inclusive цих, що всюди по світу ви потрапляєте в
самі номери в готелях, які мають однаковий інтер'єр, які мають однакову сантехніку. Потім ви виходите і потрапляєте на однакові пляжі, де там якісь однакові грибки, от якісь однакові коктейлі, мохіто там роблять. Ви йдете на якісь на їсти і там всюди в світі ви приїхали до Єгипту, а вам там вас годують європейською їжею. Тобто ця одноманітність, вона мене, чесно кажучи, лякає. І я не знаю, я думаю, що мені не вдасться переконати когось, і не треба нікого переконувати. Українцям дуже потрібно пізнавати світ. На жаль, як і всі ті, хто були, жили в Радянському Союзі, ми дуже мало подорожували. Велике щастя мали ті, хто мав змогу працювати в Африці, в Індії в цей час. Інженери, вчителя, я не знаю, хто тоді, лікарі, хто їздить, да? В них була така можливість, але це мізерна кількість людей. Якщо ми зараз, навіть кияни, тільки 13% киян в цьому році збиралися за кордон. Це згідно з статистикою. А, наприклад, в Данії та Швеції це близько 70% людей. 70% людей в рік виїжджають за межі Європейського Союзу в Швеції. Женя, у вас ще запитання? Я, якщо можна, додам. Ви знаєте, ми коли планували це, чому ми таку назву дали, та не треба нікого не переконувати. Ми дивилися статистику, скільки українців починає подорожувати, чому ми піднімаємо цю тему, в принципі. Тому що, насправді, українці вчать мови, вчать англійську, перестають боятися і їдуть самостійно подорожувати. Кількість зростає. Ми давали там в статті, можете подивитися, ми проводили ці дані. Більше того, я хочу повністю підтримувати Женю. Справа в тому, що ну, яке пізнання культури взагалі, яке пізнання країни, коли ви виходите і дійсно бачите одні і ті ж самі серії готелів? Ну, не те ж саме. Ви навіть почитайте на форумах, про що люди пишуть. В них навіть вражень немає особливих, розумієте? Їм написати нічого, їм згадати нічого. Рушник не дали. Рушник не дали, чи там їжу, чи там ще щось. Ну, ви знаєте, це настільки, от мені насправді вже з мого досвіду, це настільки смішно. Тому що насправді світ настільки цікавий, ти коли йдеш в подорож, ти отримуєш пригоди, ти отримуєш купу знайомих, друзів, ти отримуєш ну просто настільки унікальні пізнаваючі якісь спогади. Ти розвиваєшся, ти приїжджаєш зовсім іншою людиною. Ми, ну, звичайно, подорожувати там складно, маючи там 2-3 тижні, хоча можна, але ви знаєте, приїжджаєш дійсно іншою людиною, ти пізнаєш інших людей, ти розвиваєшся. І тому, наприклад, ну, ми, коли навіть спільно баченням затіювали цю пряму трансляцію і взагалі розвиток цієї теми, і я пропонувала Юрію піднімати цю тему. Чому? Тому що, ви знаєте, люди, українці, які будуть їздити за кордон, вони ще й крім того порівнюватимуть, як там живуть і як в нас живуть. І вони зовсім інакше повертаються, вони інакше починають мислити. А починають мислити, починають змінювати країну. Починаючи змінювати себе, ми починаємо змінювати країну. Тому я, наприклад, вважаю, що маємо їздити не лише в Європу, тому що Європа, вона цікава, звичайно, вона найближча. В Європу завжди можна встигнути ще й поїхати. От, а треба їхати далі. І там було питання, є питання, звідки стартувати. Ну, ви знаєте, насправді, якщо ще зовсім ніде не було, там, крім всяких Туреччини, Єгипті і все інше, краще їхати в Азію. В Азії просто простіше, в Азії налагоджений вже цей бізнес. Якщо хочеться зануритися глибше якоїсь автентики, то їдьте в М'янму, колишня Бірма. Там може ще глибше, там мало туристів і набагато цікавіше. Дуже важливий момент, що туристична індустрія взагалі світова. Так само, як будь-яка індустрія, загальносвітові компанії дуже сильно викривляють інформаційний простір. Наприклад, всім відомо, що найпопулярніший напій – це Кока-Кола, да? Але це не означає, зовсім не означає, що він найсмачніший в світі. Але його п'ють, тому що тиск шалений, рекламний на людей. Так само і з туризмом. Тобто туристична індустрія повністю зробила країни, які насправді могли... Тобто вона переоцінила значущість туристичну тих чи інших країн тільки для того, щоб заробляти гроші. Наприклад, такі країни, як Туніс, Туреччина, вони досить переоцінені туристичному світу.
світі Франція, вона, це абсолютно переоцінена країна. Я не знаю, що, чого можна побачити в Франції. Ну, звичайно, є Париж, є там світові, речі світового значення, але я бачив статистику світову, скільки людей приїжджає у Францію, скільки людей приїжджає, наприклад, в Лаос. Це дуже велика різниця на користь Франції. Тільки китайців в Париж приїжджає мільйон в рік. Тобто це просто, як це відбулося? Просто туристична індустрія, вона зробила все для заробляння грошей. Вони зробили повністю інфраструктуру, вони мають в Києві, наприклад, 300 готелів, в Парижі 1500. І так далі. Є країни дуже сильно недооцінені, які ми самі відкрили для себе, і ми хочемо відкрити для України. Абсолютно в нас недооцінені такі країни, наприклад, як Малайзія, як Лаос, як М'янма, як Індонезія, Філіппіни. Вони далекі досить, звичайно, але Китай, я країну Китай, вона вважається якоюсь країною, я ж кажу, де люди в підвалах збирають айфони. Але це не так. Китай – це абсолютно в туристичному сенсі недооцінена країна. Китай – це країна на 2-3 роки по